У ці хвилини на території картинг-центру «Картодром» розпочався чемпіонат із картингу серед журналістів. Команда «Челайн» виступає у заїзді під першим номером. У трійці наших учасників – Артем Євминець, Ксенія Строкіна та Сергій Будько. У такий спосіб журналісти Чернігова святкують професійне свято не перший рік. Команда «Челайн» вперше бере участь у цих змаганнях, тому віримо, що Кубок чемпіонів буде нашим.